шановні пані і панове! Сьогодні, в той чудесний день, великий день величання Матінки Божої, величання нашої церкви, ми маємо нагоду почути концерт одного з найцікавіших хорових колективів Галичини і Львова, дитячо-юнацького хору «Херувим». Цей хор виник в 90-ті роки, коли тільки-но греко-католицька церква вийшла з-під пілля, і одразу всі духовні чинники, всі люди, всі серця потягнулися до нових звершень. Саме таким звершенням стала організація цілої сітки хорів по Галичині, відродження нашого істинного церковного співу в монастирях, які відкривалися. І от при монастирі отців Василіян, під опікою і пантронатом протоігумена отця Василя Мендруня, до речі, блискучого бандуриста і чудового музиканта, почав існувати хор «Херувим». Це було явище цілком нове і нетипове, тому що хор складався з дітей. Діти, які не мали всі спеціально музичної освіти, не були вишколені, але тим не менше, приходячи до церкви з батьками, вони також хотіли приймати участь і в богослуженнях, прилучатися до тої велетенської скарбниці, яку сотворив наш народ впродовж віків у музичній культурі. І тут би хотілося сказати, що дійсно на Галичині існують дуже давні традиції, власне, дитячого церковного співу. Про дорослий само собою. Але наші діти завжди інтенсивно приймали участь. Пересічно, звичайно, це були хлоп'ячі хори, які існували при монастирях. Але навіть ті факти, що отут в Успенській церкві, в період пізнього середньовіччя і Ренесансу, зберігаються партитури наших братств, тобто хорові партитури, що співали ці діти. Ви знаєте, коли оглядаєш ці статути і ці сторінки історії, і ці підручники, з яких вони вчилися, однозначно сповняєшся гідністю і гордістю за нашу культуру. Це не були дво чи три голосні хори. Ви собі уявіть, що в епоху Баха, в епоху козацького бароко, бо це був період і козаччини, наші дитячі хори співали на 24, 48, а навіть 56 різних голосів. Це свідчить про те, що український хоровий спів не має собі рівних в світі, і це факт, і це є факт доконаний, скажімо так, це є істина. Великий український філософ Юрій Липа навіть нашу ментальність, тобто бачення українців в етногенезі перед всіма расами і народами і перед Богом вбачає у вияві хорового співу, що ми рухаємося історією як хор, з плину якого, з плину цього голосів, час від часу вирізняється сольний голос і далі тоне в безкінечному плаві чудових, гармонійно між собою сполучених голосів. І оцей дитячий хор «Херувими», хор в основному складається з дівчаток, але саме він став в останні десятиліття, я б сказала, зразковим для інших хорових колективів, які є безперечно, але їх творчий шлях, а десятиліття – це вже творчий шлях, є надзвичайним. Очевидно, треба почати з тих, хто ініціював появу такого хору. Говорячи з людиною, яка організувала цей хор, мимоволі проникаєшся і надихаєшся його внутрішнім полум'ям, горінням, тою велетенською віддачею своїй справі. Це блискучий хормейстер, людина, яка переймається нашим національним співом, пан Олег Жук. Він походить з української інтелігентної галицької родини, а як відомо, кожна наша родина плекала музичні традиції, мала нахил до музики, відвідувала концерти. Отже, в такому середовищі любові до музики він обирає шлях музиканта, рівно ж як і його брат.
Знаменитий диригент Ігор Жук, який є керівником капели Трембіта. Шлях Олега Жука був також доволі таким прологим, тому що йому довелося вчитися в різних закладах. Але це завжди є позитивно, тому що людина набирає багато досвіду, багато знань. Отже, почавши з нашого культосвітнього училища, яке він закінчив, між іншим, під орудою засновника хору «Прометей» Олексія Волинця, він здобуває подальшу освіту і в університеті імені Стефаника в Івано-Франківську. Згодом співає у різних хорах і в гуцульському ансамблі, і в «Прометеї», в «Трембіті», в Сурмі, і врешті у Львівській консерваторії здобуває щаблі найвищої майстерності у знаменитого Євгена Вахняка. Це надзвичайна людина, яка, от перерахувавши ті хори, де брав участь пан Олег Жук, можна сказати, що це якийсь сюдисущий хорист, хормейстер, сюдисуща особа, яка горить цією хоровою справою, яка рухає її, і наслідками є його власний хор, яким він керує, це той хор Херовими. Але мушу тут ще додати одне, що казав Шептицький добре, народу багато, а людей так мало. То саме про пана Жука можна сказати, що він належить до тих людей, тих індивідуальностей, які рухають процесом, які рухають нашим культурним процесом. Але якщо ти не маєш дружнього плеча, дружньої руки, якщо ти не маєш однодумців, а таким однодумцем, такою, я б сказала, супутницею стала його дружина, пані Леся Жук, без якої, мабуть, би не було ні цього хору, ні самого Олега Жука. Тому що тільки таке подружжя, яке має спільну мету, спільні духовні запити, яке бачить спільно, єдину, якусь певну свою дорогу в співдружності, під Божим благословенням, можуть зробити щось подібне. Отже, вернувшись тепер до все-таки хорового колективу, до тих чудесних дівчаток, які нещодавно їх могла побачити по нашому телебаченню вся Галичина. Розкішна передача з гарними ілюстраціями, з гарними коментарями. І я сподіваюся, що буде, напевно, і диск цього хорового колективу випущений. Отже, треба сказати, що свою діяльність 10 літ тому ці діти, починаючи у церкві, очевидно, спочатку виспівалися по всіх церквах Львова. Також вони їздили і по селах своїми дзвінкими голосочками, осяваючи сільські парафії. Але в доробку хору також і географія європейська, який би позаздрив, мабуть, і дорослий професійний колектив. Це є Німеччина, Данія, Молдавія, Білорусія, Польща, Франція, Австрія, Словаччина. Взагалі, будучи членом такої організації, хорової міжнародної організації «Пуері Канторес», хор також мав змогу відвідати і батьківщину Вольфганга Амадея Моцарта, місто Зальцбург, де брав участь у міжнародному фестивалі. А тут принагідно зазначу, що все-таки з великим Моцартом Львів є дуже тісно пов'язаний, бо 20 років його син Франк Савер працював саме у Львові. І саме тут силами українського хору церкви Святого Юра був першим в історії виконаний реквієм великого Моцарта. Це є дуже такі, знаєте, факти, які свідчать на користь культури, великої культури українців, які повинні і вміють, не захоплюючись і плекаючи чуже, не забувати і розвивати своє. Вразив мене ще один факт з історії цього хору. Як ставляться співаки, як ставляться хористи до своїх національних здобутків. Адже гастролі – це не тільки пізнання чужого, це і плекання, власне, свого, українського, національного. І от коли хор був в Данії, то вдалося цим дітям побувати на могилі одного з найзнаменитіших українських співаків Модеста Менцинського. І там, в пам'ять співаку королеви Швеції, який збирав мільйони грошей для того, щоб тут відкривати сиротинці, для того, щоб допомагати Україні, друкувати букварі, книжки. Модест Менцинський, як Соломія Крушельницька, зробили страшенно багато для розвою не просто культури, а національного життя українців як такого. Власне, там ці діти віддали, я б сказала, помолилися українською мовою над могилою Менцинського і заспівали наш національний реквієм Богдана і Левка Лепких «Чуєш, брате мій», з тим, що Модеста Менцинського пам'ятають на рідній землі.
Отже, хор цей має в своєму репертуарі безліч творів. Це величезна проекція. І для аматорського, для любительського колективу це подиву гідне. Адже тут і твори хорової класики українських композиторів. Це є Михайло Вербицький, Дмитро Бортнянський, це є Кирило Стеценко, це є Микола Леонтович, проміж іншим, варто би нам знати, що саме отче наш Микола Леонтовича був визнаний одним з соборів Східної Церкви як найбільш адекватне прочитання Господньої молитви. Знову ж таки, українські композитори, українські духовні провідники ведуть перед у нашій духовній справі. І разом з тим цей дитячий хор осягає вершини світової класики, що є зовсім нелегко, тому що це є твори, написані на багато голосів, складної конструкції. Тут я можу назвати і таких композиторів, як Генделя, Моцарта, Шумана. Це є дуже складні твори до виконання, тим не менше діти співають їх і співають їх на мовах оригіналу, що також треба дуже підкреслити. Цей хор, я би сказала, уже є часткою нашої хорової, нашого хорового ареалу Галичини. Тому що велетенські фестивалі, які відбуваються тут, у Львові, такі як Різдвяна Коляда, як Різдвяна Зірка, уже немислимі без хору Херовими. Немислимі без хору Херовими і великі релігійні свята. І так, у 1996 році, фактично існуючи лише кілька років, цей хор завдяки своєму професіоналізму, самовідданості, жертовності і віддачі в роботі, бо це нелегко, приходити на репетицію, вчити, бути відповідальним. Це дуже чомусь таке враження, що музикант – це щось легеньке. Нічого подібного. Це страшна крівава горілка. І ті діти, які зіспівуються, зістроюються, вони мусять дуже добре працювати. Отже, хочу віддати той голд не тільки керівникові, а власне тим учасникам, які так добре працюють, несучи в собі оті християнські заповіді праці. Праці і самовіддачі. І отже, в 96-му році, коли в оперному театрі святкувалася велика подія Берестейської унії, хор Херовими поруч з іншими великими професійними дорослими хорами звучав на сцені оперного театру. Таких фактів ще дуже і дуже багато. Але все ж таки треба віддати велике належне нашій церкві, яка постійно впродовж всіх тих років опікувала, підтримувала цих дітей, яка надавала свою і духовну, і матеріальну допомогу, і давала цих дітей до літніх таборів, заопікувалася їхніми проблемами, проблемами диригентів. Це є дуже важливо, коли такий колектив має такого патрона. Це факт унікальний. І мені здається, що ті хори, які існують по інших церквах, що ті хори, які утворюються, що навіть професійні хори, а послухавши в середу зранку передачу про хор Херовими, я відзначила як музикознавець, це хор гідний звання професійного колективу, тому що вони співають дуже чисто, добре і співають на належному рівні ті твори, які виконують. І тому хочеться сьогодні ще нагадати обов'язково протоігумена Іоникія Чверенчука, який зараз на даному етапі підтримує, розвиває і опікує цей хор. І сьогодні, мені здається, що ведучи неодноразово концерти в цьому залі, я завжди пропоную публіці і виконавцям, що ми знаходимося в церкві Святої Магдалини. Ми не є в концертному залі, ми є таки дійсно в церкві. Ми в тому приміщенні, де людина спілкується з найсокровеннішим, самим собою і з Богом. І тому цей концерт сьогодні буде ще одною нагодою великої молитви. Молитви, яку нам дозволять провести своїми чистими дитячими устами ці чудові діти. І нехай цей концерт буде сьогодні віночком звукових квітів, чудесним букетом, чудесними тими рожами, тими надзвичайними яскравими, бо кожен з них як та квіточка. І хай їх мистецтво сьогодні буде тим звуковим віночком для цариці неба і землі.